Російський Airbus був справним, але варто дочекатися офіційних висновків розслідування. Так сказав керівник європейської корпорації Фабріс Бержьє на авіакосмічному форумі в Дубаї. Ніяких технічних несправностей на російському борту поки що не виявили. Тим часом ФБР запропонувало Росії та Єгипту свої послуги в розслідуванні авіатрощі. Що з того вийшло? І не тільки про це в міжнародному огляді. Ані Москва, ані Каїр не хочуть співпрацювати з американською спецслужбою. Про це повідомляє агенція Reuters. На пропозицію допомогти в розслідуванні вони не пристали. Утім, США надали Росії розвіддання, розповів речник американського президента Джош Ернест. Посилаючись на американську спецслужбу, агенція пише, представники Росії і самі певні, що причиною авіакатастрофи стала вибухівка. Але визнати це публічно відмовляються. Західні спецслужби припускають, літак найпевніше знищила вибухівка, яку терористи заклали в багажний відсік. Ймовірність теракту назвав найвищою і керівник ізраїльського Міноборони Моше Яалон.